Доброго дня, шановні вболівальники та футзалісти. Вітаємо вас початком зими та першим снігом. Колектив програми «Футбольний тиждень» приготував для вас сьогодні традиційну добірку спортивних новин міста за останніх 7 днів. Розпочнемо з футзального чемпіонату міста. Після двохтижневої перерви продовжили свої баталії учасники вищої ліги. Ігровий день в неділю розпочали зустріч у Бліку з Юрія Фарм. До поєдинку Блік підходив в статусі лідера турнірної таблиці, Юрія Фарм же була твердим середняком. Під час самого поєдинку перипетії розверталися досить цікаво. Більшою ініціативою володіли підопічні Євгена Олійніка, але і фармацевти досить добре відгризалися та розігрували п'ятого польового. У висновку після рівного першого тайму другий вже по реалізаціях був за біло-червоними. Вони спромоглися забити 5 голів і лише один пропустити до своєї сітки. Таким чином Блік заробляє ще одних 3 очки та, незважаючи на це, переміщається на третю позицію, чому саме розберемо трохи згодом. 2 тижні ми готувалися до цього суперника, бо ігор не було. Знали їхні сильні сторони, знали, де в них є слабкі. Розібрали їхню гру з п'ятим, тому що ми бачили їхні попередні ігри, вони використовували цей елемент гри. Хлопці установку виконали, в принципі, вийшло нам не тільки гарно захищати з п'ятим, а ще й реалізувати декілька м'ячів. От, хлопцям дякую, працюємо далі. Другими на паркет нокауту вийшли Дону та ФК Вінниця. І незважаючи на те, що поки обидві команди не виходять в трійку лідерів в цьому поєдинку, вони показали справжній феєрверк з рівного добротного футзалу, приправленого неймовірними швидкостями, дриблінгом та непоступливістю в захисних редутах. Першими зуміли забити саме містяни. Відкривши рахунок, вони досить довго його утримували, але в другому таймі змогли переламати хід поєдинку вже підопічні Мовчана, що не зупинилися після забитого голу та довершили справу, вирвавши таку потрібну та бажану перемогу з мінімальним рахунком 2-1. Після цього вона набирає 3 пункти та переміщається на 4-ту позицію, притул наблизившись до трійки лідерів. Першу позицію в турнірній таблиці займає Яско, яке відіграло за один день 2 тури, обидва матчі вони виграли. А другу позицію займає Енергетик 2, який також своїх 2 тури провів в один день і обоє матчі закінчили перемогою. Дуже позитивні враження, тому що дуже складна гра, суперник дуже складний. Весь матч програвали, потім зрівняли. Ну, молодці, хороша гра, справжня вища ліга. Дуже приємно, що перемогли таку сильну команду. А зараз переходимо до новин Ліги першої. Прекрасний матч в рамках цієї ліги відбувся між Росю, яка поки цього сезону ще не увійшла в потрібну форму і поки набрала лише 1 очко, та Патріотом, який активно бореться за лідерські позиції. Незважаючи на великий проміжок у турнірній таблиці, між цими колективами зустріч вийшла надцікавою. Ці 2 тайми команди тримали на рівних та не уступали одна одній. І практично до середини другого тайму рахунок на табло горів рівний 1-1, але Патріоти на досвіді все ж зумів переламати хід поєдинку та вирвати 3 очки, забивши ще 2 голи. Як висновок 1-3 на їх користь. Закривав ігровий день в суботу у першій лізі матч між Ареною та Екодомом. Насправді від цієї пари очікували побачити найбільш рівний та завзятий футзал, адже обидва суперники у цьому сезоні вважаються лідерами челенджу. Та щось в будівельників цього разу не заладилося. Хоча вони у своїй стандартній манері часто тиснули на суперників, виходячи в 5 польових, але така стратегія зіграла з ними злий жарт, адже команда з бару, розкусивши задум, часто ловила опонентів на помилках в захисті. Таким чином, під завісу матчі рахунок на табло освітився 6-1 на користь саме Арени. Продовжуємо наш огляд другою лігою. В суботу її розпочинали Кіпі, що в цьому сезоні, певно, вже має йти в церкву для освячення після низки провальних кінцівок в їх матчах, та Епіцентр, який, підсилившись легіонерами, досить непогано виступає у перших турах. І в даному поєдинку сюжет знову повторився для підопічних Крещенка. В першому таймі вони прекрасно себе показували та двічі заносили м'яч до воріт будівельників, а от другий провалили. Захист не справився з навалою Епіцентру, який спочатку зрівняв рахунок, а на останні хвилини вийшов мінімально вперед 3-2.
Наступним себе випробували Кармен та Він Автоцентр. Тут знову ж таки перший тайм був доволі рівний, цікавий та видовищний. От другій половині ж ситуація трохи змінилася. Він Авто перетягнув на себе ковдру та почав активніше діяти, створюючи все більше гострих моментів, що часто густо закінчувались реалізаціями. Така картина не могла не відобразитися на загальному результаті, що після фінального свистка встановився на позначках 6-2 на їх користь. Ну що ж, і від футзалу міського до всеукраїнського продовжується для нашої юнацької команди Вінниця Володимир екстраліга з футзалу у віковій категорії U17, і на цих вихідних вони приймали гостів з ДЮ США і Лічівець. В суботу відбувся перший поєдинок, під час якого по грі постійно лідерували гості, але вінничани змогли на контратаках також потурбувати суперника, закінчивши основний час з рахунком 2-3. Недільний матч був менш успішний, обидва тайми були провалені, і як висновок, після фінального свистка рахунок зафіксувався на позначках 2-12. Та не потрібно на цьому зупинятися. Будь-який досвід є позитивним, незважаючи на результат. Продовжуємо наш випуск новинами IT-ліги. Тут в неділю пройшли перші рейтингові поєдинки джуніорів та 9-й тур другого кола для сеньор-ліги. Першими на паркет терміналу вийшли Brain та Astound, які наразі борються за рейтингові місця в джуніор-лізі. Матч був неймовірно напруженим та захоплюючим і закінчився мінімальною перемогою Astound 6-7. Наступними зіграли учасники Хай Джуніор Ліги, що борються за медалі та вихід до сеньори. Першими тут позмагалися Технопліс та Скайсофт. В цьому матчі впевненіше себе показали саме технарі, та вкотре довели, що вони ні за що не віддадуть нагороди в чиїсь руки. А щодо рахунку, то він встановився 7-3 на їх користь. Другими за медалі поборолися Інфопульс та Онсео. І заруба тут була ще та. Опоненти обмінювалися люб'язностями практично до останніх хвилин матчу, та все ж більше вдалося забити ізумрудним. Саме вони мінімально видряпують перемогу 4-3 і вже в наступному турі будуть боротися за першість з Технопліс. А далі настала пора сеньор-ліги. Стартувала її 20 минут Юнайтед та дубльплейтики Гостро. Цього разу в матчі обійшлося без інтриг. Минути вдало розгромили своїх візаві з непристойним рахунком 9-2. І закривали ігровий день два лідера, два супер-IT-колективи, спільна справа та плейтика Хостпро. І тут відбулася справжня сенсація. Підопічні Овчинникова не просто змогли перемогти неприступних лідерів, а ще й зробили в цій грі хорошу різницю забитих пропущених за тур до кінця групового етапу, вирвавшись на першу позицію турнірної таблиці. І завершуємо наш випуск нагородженням Федерації футболу міста Вінниці всіх учасників змагань теплої пори року. Відбувся урочистий захід минулого вівторка в приміщенні актового залу готелю «Поділля». Традиційно тут нагородили учасників юнацького чемпіонату міста з футболу сезону 2018-2019 років, учасників чемпіонату міста з футболу першої та вищої ліги і призерів осінньої футбольної битви районів, що нещодавно закінчилася на теренах нашого міста. В залі панувала дружня та спортивна атмосфера. Всі переможці отримали свої пам'ятні нагороди та пообіцяли продовжувати шлях здорового способу життя та командного виду спорту, який так люблять вінничани.